тернополяни матимуть над чим посміятися. Вже 17 квітня у драмтеатрі покажуть п'єсу Рея Куні «Медовий місяць на всі 100». Початок о 19:00. Усіх тих, кому небайдужа екологічна ситуація, 17 квітня запрошують на лекторій на тему «Розгрібаючи сміття, що робити із побутовими відходами». Початок лекторію о 17:00. Агов тернополятка. Дітей віком від 4 до 8 років 17 квітня запрошують на великодній майстер-клас. Ви матимете можливість навчитися робити великодні писанки з фетру. Початок майстер-класу о 18:00. У молодіжному центрі Тернополя English Speaking Club. Тернопільська обласна бібліотека для молоді спільно з молодіжним центром організовує клуб спілкування англійською мовою. Щосереди з 15 по 16:30. Модератор – волонтер Корпусу миру Шакіта Біллі із Сполучених Штатів Америки. Хто не мав можливості поспілкуватися з іноземцями, вам точно сюди. Захід безкоштовний. Книгарня «Є», артхаус-клуб та Державне агентство України з питань кіно в рамках фестивалю «Нове українське кіно» запрошують на показ фільму «Стрімголов». Режисер – Марина Степанська. Мова озвучення – українська. Захід відбуватиметься 17 квітня. Початок – о 18:30. 18 квітня усіх охочих запрошують на майстер-клас із писанкарства з Наталією Фугель. Майстер-клас проведуть для дітей від 5 до 8 років. Початок майстер-класу о 18:00. Не прогавте! Напередодні Великодніх свят у Тернополі традиційно проводиться передсвятковий сільськогосподарський ярмарок. У суботу, 20 квітня, жителі трьох мікрорайонів міста матимуть можливість придбати товари підприємств харчової та переробної промисловості за помірними цінами. 18 квітня не прогавте 8-й фестиваль електронної музики та медіа-арту «Гамселедь-2019». Початок фестивалю о 19:00. 20 квітня у Тернополі стартує школа волонтерства. Початок занять о 10:00.